ЗНО-2019. Абітурієнти вже знають оцінки зовнішнього оцінювання з математики, фізики та української мови і літератури. Останній тест обов'язковий для всіх вступників. І цьогоріч його склали 84% абітурієнтів. До слова, прохідний бал з української у 2019-му нижчий за минулорічний – на 6 позицій. Натомість прохідний з математики зріс у порівнянні з тодішніми показниками на 1 бал. Щоб оскаржити результати, вступники мають 5 календарних днів. В Україні ЗНО цьогоріч склали 470 тисяч. В області тестування проходили близько 29 тисяч випускників. Це майже рекорд по Україні. Перед визначенням порогів засідають ще і регіональні експертні групи, де експерти розв'язують завдання і визначають поріг учасників, які б мали розв'язати його в кожній групі. Група сильних, група середніх, група слабких. І визначають такий об'єктивний регіональний поріг. Понервничав, зайшов в кабінет, увидів те, що я здав, дуже обрадувався, навіть оцінка нормальна. Я здавав математику і український язик, чтобы в подальшем поступать на высшее образование.